Вітаю вас. 27 травня на календарі. Про найважливіші новини розкажемо далі у випуску, тож відіб'ємо інформаційну риску з суботи. Оформлення паспортів. Звій програми у Міжгірському відділку міграційної служби. Борг 22-річної давності. Чи повернуть позичене обманутій потерпілій? Піша проща. Тисячі вірян прийшли слідами блаженного Теодора Ромжі. Сльози і радість. Як прощалися із Альма-Матер на Мукачевщині. День прикордонника. Святкові урочистості. Дні єврейської культури. Програма фестивалю, що невдовзі пройде у Бергові. Особливі люди в особливих змаганнях, міжнародний благодійний фестиваль «Долина нарцисів», ювілейний концерт, 10 років студії сучасного танцю «Артлайн». Сьогодні в Ужгороді відбувся презентаційний форум Європейського об'єднання територіального співробітництва із обмеженою відповідальністю ТИСА. Під час форуму підписали угоду про співпрацю між Угорським центром розвитку Міністерства національного розвитку Угорщини та ТИСою. Закарпатська область стала майданчиком для відпрацювання нових механізмів та форм співробітництва України із ЄС за рахунок фінансування спільних транскордонних проєктів. Більше про візит делегації – далі. На Закарпаття завітала делегація з Європи. Зі слів вдячності за підтримку України на шляху до євроінтеграції розпочали зустріч з представниками Європейського територіального об'єднання ТИСА очільники області. Я хочу перш за все щиро вам подякувати за підтримку України у наданні безвізового режиму, адже ми отримаємо 11 червня безвізовий режим із членами Європейського Союзу. Оскільки ми зібрались в такому великому колі, почути від вас якісь критичні пропозиції, інші. Європейське територіальне об'єднання ТИСА – це пілотний проект, який реалізовується за підтримки уряду Угорщини з 2015 року. Прецедентом є те, що область України вперше стала учасником подібного європейського проекту. Проекту ще немає і 2 років, однак основи вже нам прокладені. Перед нами стоїть дорога, яку ще ніхто не пройшов. Адже це перше таке створене об'єднання, членом якого є країна, яка не є членом ЄС. Я сподіваюся, у нас все вийде і ми отримаємо підтримку. Угорські партнери кажуть, мають досвід у використанні субсидій ЄС, яким радо діляться з українськими партнерами. Дуже далеко, але ми мали нагоду зустрічатися багато разів. Ми зацікавлені у якомога більш ефективному використанні цільового кредиту 50 мільйонів. Ми хочемо наповнити Європейське територіальне об'єднання співпраці ТИСА життям, тому що тут, на Закарпатті, є чимало завдань, вирішення яких є інтересом обох країн. Я сподіваюся, що в найближчому часі ми зможемо розпочати реалізацію деяких проєктів. Ми хочемо підтримувати не тільки угорську нацменшину, а й усіх закарпатців. У рамках проєкту Закарпатська область отримала можливість співпрацювати в економічних та соціальних проєктах. Розроблена програма є яскравим прикладом того, як Європейський Союз підтримує Україну. На цьому наголосив і заступник голови Комісії з питань територіального зближення та бюджету Комітету регіонів ЄС. For me it's a very, very fantastic occasion to come to Transcarpathia. Це є перший проект. Він є дуже важливим, свого роду піонером, є гарним ривком для територіальної співпраці. Угорщина має найкращий досвід у формуванні спільних регіонів. Я вважаю, що співпраця між регіонами є дуже важливою. Ми зможемо вирішити усі проблеми та перешкоди. Власне, в рамках спільних проєктів з країнами ЄС протягом останніх років реалізовано понад 80 проєктів. Більшість – це в рамках партнерства з Угорщиною. Нові перспективи для Закарпаття відкрили створення ЄОТС. Участь у проєкті дозволить залучити кошти ЄС шляхом участі у різноманітних проєктах, що допоможуть вирішити ряд проблемних питань з метою залучення коштів Європи. Про підписання угоди та форум більше дивіться завтра у підсумковій програмі «7 днів». Проти посадовців «Укрзалізниці» відкрили справу про багатомільйонну розтрату. За фактом розтрати 185 мільйонів гривень посадовцями держкомпанії «Укрзалізниця» 26 травня відкрито кримінальне провадження. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції. Правоохоронці встановили, що правління ПАТ «Українська залізниця» запланувало придбати у 2017 році 5890 вантажних піввагонів на загальну суму 4 мільярда 800
200 мільйонів гривень без ПДВ. При цьому службові особи компанії завищили ціну частини партії на 185 мільйонів гривень. На початку квітня службові особи ПАТ «Українська залізниця» за відсутності погодження всіх членів експертної комісії, що була створена із метою визначення вартості вказаних вагонів, підписали протокол погодження ціни піввагону завищеної приблизно на 76 тисяч гривень кожен, йдеться у повідомленні. За інформацією поліції, стосовно посадовців ПАТ, відкрите кримінальне провадження за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». До редакції М-Студіо надійшла інформація, що закордонні паспорти жителі Міжгірщини не можуть оформити у місцевому відділку міграційної служби і змушені їхати в Хуст чи в Ужгород. У чому причина та чи запрацював центр, дізнавалася наша знімальна група. Міжгірський районний сектор міграційної служби, який працює у районному центрі, мав би наблизити надання послуг до місцевого населення. Та люди скаржаться, що їм відмовляють у оформленні паспортів, і вони змушені їхати до Хуста чи Ужгорода. Очередя всюди є. Місяці два десь чекали. А не ганяли, не пішли, прийшли та і все, всі документи поздавали. Та. Я вам не скажу, бо я паспорт закордонний собі робив 10 років тому назад. А зараз у ці... Мені в даний момент не потрібно. Що я робила собі не тут. Закордонні паспорти почали оформляти у місцевому секторі з листопада 2016 року. І за цей час встигли видати понад 2000 документів. Аби з'ясувати причину відмови в оформленні паспортів останні кілька місяців, звернулися до працівників міграційної служби. Місяць у нас не працює база. 7 квітня навіть, якщо точніше. А причина? Причину навіть я, це не від працівників міграційної служби, залежить взагалі не від препарату. Це є причини, є спеціалісти від фірми, можете з ними переговорити. Справді застали програмістів з Києва за роботою, але коментувати, чому не працює програма та коли відновить роботу, відмовилися. Вам не можу дати коментарі, щоб мені потім проблем не було в цьому. Мені на фірмі все. Поки програма не працювала, отримували закордонні паспорти жителі Міжгірщини у відділеннях міста Хуста чи Ужгорода. Якщо у нас подали, а система не працювала, треба відбиток пальця. От тоді ми, де людям зручніше, чи до Хуста ближче під'їхати, бо ну завтра треба їхати в Росію там чи в Чехію ту ж саме. От таким людям ми з ними. Де їм зручніше, туди ми їздили видавати їм паспорти. Отака. Наразі програма запрацювала, система відновлена, і жителі Міжгірщини можуть звертатися у місцевий сектор міграційної служби, аби отримати паспорт. Закарпатські дорожники знову закопали гроші платників податків. Дощ змив їх роботу. Відрізок автомобільної дороги Виноградова-Сільце знову, як після зими, у вибоїнах та ямах. Ямковий ремонт не протримався і одного місяця, повідомляє інформаційний портал «Новини Закарпаття». Інформація для водіїв. Нагадаємо, із завтрашнього дня, 28 травня, в Ужгороді на площах Богдана Хмельницького та Дружби народів буде змінено організацію дорожнього руху на транспортних колах. Зміни відповідно до вимог частини 2 статті 41 закону України про дорожній рух. Круговий рух буде головним, повідомляє відділ інформаційної роботи Ужгородської міської ради. Водіїв просять бути уважними, обережними і слідкувати за дорожніми знаками. В червні в Україні подорожчають яйця, хліб, цукор, макарони і м'ясо, зокрема яловичина, свинина і курятина. Про це повідомив експерт із Асоціації торгових мереж Олексій Дорошенко. Хлібобулочні продукти із наступного місяця почнуть підвищуватися у ціні на 10-20 копійок щомісячно протягом року. І ми досягнемо європейських цін на хліб. За словами експерта, ціна на м'ясо підніматиметься скачками. Якщо говорити про м'ясо, то попри те, що ціна на нього вже не по кишені більшості людей, воно все одно почне підніматися у ціні на 2-3 гривні. Зараз вартість свинини зросла, але через 2-3 тижні ціна може впасти, а потім знову вирости. Яловичина до кінця року у ціні зросте ще на 10%. Курятина у червні подорожчає на 50 копійок. Ціна на філе може вирости на 1-2 гривні, уточнив Дорошенко. Цукор у червні подорожчає також на 1-2 гривні, після чого ціна повинна стабілізуватися. Якщо ми говоримо про яйця, то ціна на них буде рости у середньому на 2 гривні. Макарони щомісячно будуть рости на 20-30 копійок, підкреслив Дорошенко.
До редакції М-студіо звернулася мукачівка Людмила Дудаш у Вітчії. 22 роки тому віддала чималу суму своїй кумі Галині, аби та поклала на рахунок у банк під відсотки, написала розписку та грошей досі не отримала. Куди тільки не зверталася жінка за цей час. І тоді ще до міліції, і до суду, і в прокуратуру, та безрезультатно. Мова про більше ніж 100 тисяч гривень. Жінка подала позов, і от, засідання, щоправда, вже третє, яке відвідала наша знімальна група. Подробиці у сюжеті. Ганна Бубіщук. Саме таке ім'я було вказане у договорі купівлі-продажу ділянки на 6 соток, що на вулиці Кооперативній 4 від 2007 року. А насправді жінку звати Галина. Саме це дало шанс пані Людмилі визнати документ недійсним, аби компенсувати 22-річний борг. Тож подала позов до суду, два засідання переносили, а от третє отримало логічне завершення. Суд рішив у задоволенні позову Даші Людмили Петрівни про визнання недійсним договор купівлі-продажу земельної ділянки площею націлено 6 га, яка знаходиться з адресою міста Мукачево, Коперник 4А, укладеного між Бубіщук Галиною Федоріною та рахунок Мироном Народовичем 15 серпня 2007 року, посвідченого працем нотаріусом міського округу Синько Зеленою, рекомендовано відмовити. З обґрунтуванням можна ознайомитися у повному тексті рішення 30 травня, а потім воно може бути оскаржене протягом 10 днів. В державному акті записано Ганна Федорівна, а приватний нотаріус не мала права звершувати цей правочин. Це групи порушень закону України. Пані Людмила здаватися не збирається, адже інакше свої гроші взагалі не поверне. А мова йде про 22-річний борг. Тоді жінка віддала 6200 доларів США, 1500 її повернули, а решту, а це враховуючи індексацію на сьогодні, 103 153 гривні, винні досі. Є ще борги, я кажу. Я більше нічого. Пані Людмила показала розписку, яка підтверджує, що Галина Бубіщук взяла гроші під відсотки, які ділили пополам і віддала представнику банку. Запропонувала моєму чоловікові покласти на валютний рахунок гроші. Під приводом цим від багатьох людей гроші повиманювала. Так. Ми почали требувати свої кошти. Але вона ховалася. Факт боргу визнав суд ще у 1998 році і зобов'язав жінку сплачувати його. Та от із цим виникла проблема. Вона швиденько розвелася з чоловіком, продали автомобіль, продали ті квартири, і зараз якось спільно проживають. І от у 2013 році у пані Людмили з'явилася надія. Виплила інформація, що у куми Галини є земельна ділянка. Виконавча служба зробила запит до Держкомзему, аби підтвердити факт. Наша служба поклала арешт на цю землю, заборону. У 2015 році цю землю виконавча служба хотіла передати у мій борг. Так. Проблема виникла, коли виконавча служба намагалася передати земельну ділянку у рахунок сплати боргу, оскільки наділ не проходив через систему електронних торгів. Заявляє на суді, що вона цю землю продала у 2007 році. Суддя відклала судове засідання через два дні, щоб вона принесла договір купівлі-продажу, щоб принесла державні акти, щоб прийшли ті, хто купив. Звернулася жінка і до міліції, аби порушили кримінальну справу, адже пані Галина умисно не виконує рішення суду. Наразі вже відомий результат суду, рішення якого невтішне для позивачки. Але пані Людмила зупинятися не збирається. Буде консультуватися з юристом, як діяти далі. А людям радимо бути пильними та добре обдумати рішення перед тим, як давати гроші третім особам, які б відсотки чи надприбутки не обіцяли. На Закарпатті на оздоровлення та відпочинок дітей пільгових категорій в обласному та місцевих бюджетах передбачено 16 мільйонів гривень. Це наполовину більше фактичних видатків на оздоровлення минулого року. Однак аналіз джерел фінансування свідчить, збільшили суму на оздоровлення лише в обласному бюджеті – 10 мільйонів 600 тисяч гривень проти 6 мільйонів, виділених минулоріч. А з бюджетів міст, районів та територіальних громад області – 5 мільйонів 400 тисяч гривень, що на 700 тисяч гривень менше, ніж у 2016-му. Про це під час наради, присвяченій організації оздоровлення та відпочинку дітей, наголосила заступник директора Департаменту соціального захисту населення ОДА Наталія Омелянюк.
Сьогодні відбулася спіша проща, присвячена 70-й річниці мученицької смерті блаженного Теодора Ромжі. Кілька тисяч вірян пройшли пішки із села Лавки до села Лохово ґрунтовою дорогою, якою їхав єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії у переддень замаху. На прощі спільноти матерів у молитві побувала і наша знімальна група. Піша проща спільноти матерів молитви Закарпаття проводиться уже 11-й рік поспіль та збирає чимало вірян. Цьогоріч захід приурочений до 70-ї річниці смерті священномученика Теодора Ромжі. У молитві люди йшли 3 кілометри – від центру села Лавки до села Лохово. Ми йшли слідами від села Лавки до села Лохово. У селі Лавки була остання церква, яку блажений священномученик Теодор Ромжа посвятив перед своєю смертю, а в селі Лохово він відслужив свою останню земну божественну літургію. І якраз цією дорогою ми тут звершуємо молитву матерів. Греко-католики з усього Закарпаття пройшлися цим символічним маршрутом. Я дуже радий, що так багато людей зійшло, за основному матері молитви, але прийшли і інші. І це є дуже важливо, цей час, який ми живемо, щоб ми послухали серйозно слова Богородиці, яка закликувала у Фатимі 100 років тому про молитву за мир у світі. Спочатку виконали молитву спільноти матерів. Отець Василь каже, так матері моляться цілий рік. Випрямляти їхні гріхи, загнуздувати впертість і непокірність, утримувати їх від прагнення до суєти і легковажності. Відтак відбулася архієрейська божественна літургія. Після неї урочисто відновили посвяту непорочному серцю Матері Божої греко-католицької єпархії. Мої діти відчувають молитву, того, що молитва мами облака пробиває. Всі матері у молитві за тих, які ніхто не молиться, діточок, і за сім'ї, і за тих, які там, може, на них бомби падуть, які дійсно мають неспокій, що деколи сльоза прийде, що як їм важко, але я думаю, що з Богом і нашими молитвами все буде легко. Я ходжу на молитву матерів постійно у своїй церкві, де я живу. Мені, наприклад, на душі легше, коли я прийду, я походила і я прийду додому, мені спокійно. Ми чуємо, що ця молитва допомагає всім, за кого ми молимося. І ми молимося також до блаженного священномученого Теодора, нашого заступника на небі, бо він посвятив нашу єпархію при чистій Діві Марії. Блажений священномученик Теодор Ромжа до приходу радянської влади на Закарпатті був греко-католицьким єпископом, який не хотів зраджувати принципам своєї церкви, через що і загинув мученицькою смертю. Загинув він мученицькою смертю у 1947 році. Дійсності вся історія нам підводить до того, що його смерть була заподіяна через самого Сталіна і через Хрущова, які організовували цей атентат на нього. Вірники поважають та моляться блаженному священномученику Теодору Ромжі. Кажуть, він їхній захисник. Перекладачами, лікарями та програмістами мріють стати нинішні випускники шкіл. Останній дзвоник, який пролунав для закарпатських учнів, за словами педагогів, став першим вже в їх дорослому житті. Як прощалися із рідною школою на Мукачевщині, дивіться у сюжеті. Традиційна урочиста лінійка зібрала на подвір'ї школи учнів, педагогів та батьків. Більшість школярів побачиться знову вже за кілька місяців у новому навчальному році. Втім, для випускників це день, який стане початком вже їх дорослого життя. Це дзвінок, лише сигналізатор того, що вони вступають у нове життя. Кожен з них повинен зробити свій життєвий вибір. Кожен з них знає, мабуть, знає, що його вже чекає в житті. Але це все далеко не в рожевих кольорах. Все буде у них на життєвому шляху будуть різні дорожки, будуть і важкі, і легкі, але з цього і складається наше життя. Традиційно настанова від батьків, вчителів та вітання від найменших учнів школи. Сонця вам іскристого, і неба неймовірно просто чистого. Веселки, як райдужно сміхається, і мрії, яка світить і збувається. Досягнення кожного учня – це результат праці кожного педагога, які щодня сіяли добре, розумне, вічне. У стінах нашої школи ми всі, вчителі, намагалися дати вам те джерело знань, яке, я надіюся, стане вам міцною опорою для втілення всіх ваших мрій і побажань. Діти взагалі наше майбутнє, тому що від них будемо залежати ми, але те майбутнє нам треба виховувати і треба
показувати їм свій приклад, тому щоб вони могли нас наслідувати або бути ще кращими. Випускники обіцяють виконувати настанови дорослих та вже визначаються з майбутньою професією. Я хочу стати програмістом або щось зв'язано з інженерією. Я хочу стати лікарем, щоб допомагати людям, щоб було менше хворих людей. Перше, я хочу стати людиною з великої букви, тому що це дуже важливо в нашому житті, ще на рахунок професії, це може бути перекладач, логіст. Все те, що дала школа, кажуть випускники, вони пронесуть через усе життя. Завтра, 28 травня, в Україні відзначають День прикордонника. В Закарпатській області, що межує із 4 європейськими країнами, представників цієї професії чимало. З нагоди професійного свята в Мукачівському драматичному театрі пройшли урочисті заходи. Деталі розкаже Яна Шершун. Свято встановлено в Україні, враховуючи заслуги прикордонних військ у справі охорони, згідно з указом президента України про свято День прикордонника від 25 травня 1992 року, номер 308. Про важливість цієї професії говорити не треба. Щомінутно, щочас на кордоні знаходяться пограничні наряди, які забезпечують охорону державних рубежей, починає. Наш прикордонний загін охороняє державний кордон, починає з Горанглаба, кінчає відділом прикордонної служби Богдан. З нагоди свята ветерани служби, прикордонники та їхні родини були запрошені на урочистості, що проходили в приміщенні Мукачівського драматичного театру. В першу чергу всіх присутніх привітав начальник Мукачівського прикордонного загону. Від себе особисто, від командування прикордонного загону, хочу привітати особовий склад Мукачівського прикордонного загону, ветеранів, сім'ї військовослужбовців з Днем прикордонника, побажати міцного здоров'я, злагоду та миру. В ході урочистостей чимало прикордонників, солдатів, ветеранів та інших службовців за сумлінну службу та професійні досягнення було нагороджено грамотами, медалями та подяками. Майора Кузєва Андрія Всеволодовича. Не забули на заході згадати і про полеглих побратимів героїв, які віддали своє життя, несучи службу. Я хочу низько вклонитися вам, батьки, за те, що ваш герой, син, допоміг своїм життям нашій Україні. Він положив своє життя на цей жертовник заради того, аби ми з вами мали мирне небо тут. На свою адресу сьогодні прикордонники почули чимало слів вдячності за сумлінне виконання служби, охорону державних рубежів та демонстрацію високого професіоналізму, патріотизму та мужності. І як кожна країна починається з кордонів, на першу шпальту виходить наше прикордонне відомство і ті люди, які будуть забезпечувати охорону кордонів європейської спільноти. Це дуже велика честь та відповідальність. Прикордонники, які охороняють наш західний кордон, завжди були і залишаються обличчям української держави і новим європейським обличчям. Похвалили за високий професіоналізм прикордонників і гості з сусідніх Румунії та Угорщини. До речі, відзначали свято не лише в драматичному театрі. Мукачівці та гості міста мали змогу також до нього долучитися. А в центральній частині міста з нагоди професійного свята прикордонники продемонстрували техніку, яку використовують у професійній діяльності, як компактну, так і великогабаритну. Звичайно, всі бажаючі могли дізнатися, в яких саме ситуаціях нею користуються, і зробити фото на пам'ять. Винахід Закарпаття потрапив до топ-10 здобутків української медицини. Вчений із Закарпаття Петро Бобонич винайшов глюкометр у вигляді наручного годинника. У 2002 році на цукровий діабет захворіла його дружина. Чоловік створив для неї апарат, який дозволяє дізнаватися рівень цукру у крові без проколювання шкіри. Завбільшки, як мобільний телефон. Складається із пластмасової кліпси, із світлоприймачам і діодами, які підключені до мультиметру – приладу для електронних вимірювань. Кліпса кріпиться до вуха чи пальця, через кровоносні судини проходить
Інфрачервоний промінь від світлодіода до фотоприймача подає відомості про рівень глюкози на монітор апарата. До десятка винаходів українців також потрапили антибіотик батумін, шов-блискавка, електрозварювання ран, рідкий струменевий скальпель, діагностування раку заслиною та інше. Уже в червні на Закарпатті пройдуть Дні єврейської культури. Фестиваль буде складатися із різноманітних заходів, концертів, спільних переглядів фільмів та навіть дегустацій кошерних вин. Локації для їх проведення організатори обрали досить незвичні. Більше інформації у наступному сюжеті. Заходи в рамках фестивалю «Єврейські дні на Закарпатті» заплановані у містах Берегово та Виноградів. За словами співорганізаторів, такого масштабного дійства в нашому краї ще не було. На Закарпатті такого типу культурна програма ще не була. Карпата жидут на покопрендезю, кюзушен. Організовуємо «Єврейські дні на Закарпатті» спільно. Nagyon sok együttműködővel, sok partnerrel. Ez bagatyma співпрацьовуємо, bagatyma partnerami. До організації свята долучилась Федерація єврейських громад Угорщини, програма безмежної культури, благодійний фонд «Шалом», консульство Угорщини в Берегові, Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II. Серед місць проведення заходу є такі, які ще жодного разу не були відкриті для широкої публіки. Концерт всесвітньо відомого камерного оркестру імені Мендельсона відбудеться у Нградівській синагозі, яка навіть у своєму напівзруйнованому стані вражає. Закарпаття живе в спогадах угорських євреїв. Тут залишився їхній зруйнований дім. Тут наша спільна культура, вона дійсно багатогранна і залишиться з нами навіки. Ми повинні пам'ятати про минуле, адже завдяки цьому буде жити наша історія, а значить і ми з вами. На думку організаторів, заходи, які планують провести в двох закарпатських містах, мають насправді велике значення. Берегівська єврейська громада налічує нині 40 сімей. Тут є і змішані шлюби. Місцева єврейська громада до Голокосту налічувала до 30% від усього населення. Однак ця трагічна історична подія цю цифру значно змінила. Окрім концертів, гості фестивалю матимуть можливість спільно переглянути фільм «Згадування. Син Сайла», послухати уривки літературних творів, також продегустувати кошерні вина. Фестиваль «Єврейські дні на Закарпатті» розпочнеться 8 червня і буде тривати до 11-го. Дев'ятий міжнародний благодійний фестиваль «Долина нарцисів» скликав особливих людей у Хусті. Участь у ньому брали Україна, Білорусія та Азербайджан, а це більше сотні учасників з обмеженими фізичними можливостями. У рамках фесту традиційно відбулась і спартакіада. Про її результати та мету благодійного фестивалю Вікторія Василинець розкаже. У Хусті уже вдев'яте проводять міжнародний благодійний фестиваль під назвою «Долина нарцисів» за участі людей з особливими потребами. Єдиний на Закарпатті та чи не єдиний в Україні подібний захід покликаний сприяти інтеграції інвалідів у суспільство через розвиток їхніх умінь та здібностей. До нас завітали з 20 областей України і дві області за кордону – Білорусі та Азербайджан. І це ми хотіли, щоб була дружна велика сім'я, не грає ролі, хоч і нас перетикають границі. Але дійсно, щоб була єдина Україна і був мир на землі. Дуже багато проситься. Цього року учасників більше сотні. Найбільша кількість, звісно, із Закарпаття. Однак щороку охочих потрапити на особливий захід все більше. І вони з різних куточків України та світу. До речі, серед них як дорослі, так і діти. Хтось вперше у Хусті, дехто вже був. Приїхали інваліди-візочники, також Івано-Франківськ, Чернівці, Київ, навіть приїхали Київ, чемпіони Європи по бальним танцям до нас. Завітали синдром Дауна Одеса, синдром Дауна Рівно, синдром Дауна Житомир. Є дітки, котрі ДЦП, дітки, котрі є умственно відхиленості. 99% у нас приймають участь в міжнародному фестивалі і також спартакіаді сьогодні діти з інвалідністю. Учасники не стримували емоції від участі, адже вважають, що це найкращий спосіб проявити себе. Ми з великим задоволенням приїхали, тому що ми цілий рік діти наші готувалися. Це для нас був такий стимул. Ми привезли два танці. Побільше таких фестивалів. По-перше, вони всі почуваються на рівні. Вони не почувають, що вони інші, розумієте? І вони знайомляться, багато друзів. Тобто ми тут вже другий раз.
После первого раза мы поняли, что в Карпаты мы влюбились и будем здесь всегда. Для наших детей это социализация, это показать то, что они умеют, и действительно они показывают, что они равны. У рамках фестивалю відбулася і міжнародна спартакіада. Першу таку провели 4 роки тому. Цьогоріч учасники змагалися між собою з 10 видів спорту. Біг на 30 метрів, перетягування каната, стрільба із пневматичного ружья, дартс, буде теніс, ну і буде ще метання м'яча. Пані Наталія приїхала з Києва разом з партнером. У фестивалі обоє беруть участь не вперше. Під час гала-концерту пара демонструє танці на візках. Професійності їм не позичати, адже вони – чемпіони України зі спортивного танцю кілька років поспіль. Наразі ж срібні призери чемпіонату. Ми є такі особливі люди, щоб суспільство приймало нас трішки, не трішки пристосовувало навколишнє середовище, інфраструктуру для нас, щоб ми могли вільніше себе почувати. На спартакіаді спортсмени також були активні. До прикладу, особливо жінка брала участь і у перегонах на візках, і стріляла зі зброї. Учасники проявляли себе у різних видах спорту, тож переможених у змаганнях не було. 10 років в студії сучасного танцю «Артлайн». Перший ювілей відзначили із грандіозною шоу-програмою. Вихованці, які вже тривалий час на сцені, показали глядачам кращі танцювальні номери, а початківці дивували першими кроками у хореографії. Рідні та друзі юних танцюристів, гості і просто шанувальники сучасної хореографії у найбільшому залі Мукачева «Яблуку ніде впасти». Понад півтисячі глядачів прийшли на концерт з нагоди 10-річчя студії сучасного танцю «Артлайн», аби разом відсвяткувати перший ювілей. До початку кілька хвилин, а за лаштунками – останні приготування. Класні рухи, більше ми любимо хіп-хоп танцювати. Я жию заради танців, мені подобається танцювати. Я все мріяла стати танцівницею. Це було для мене перші рази важко, але чим далі я вірила в себе і змогла попасти у перші лінії місця. Я танці просто обожнюю, мені дуже це подобається. Я цим живу, я не можу без танців жити. Хіп-хоп, контемп, брейк-денс, модерн-денс і не тільки – понад 20 номерів різних стилів та напрямків у ювілейній шоу-програмі. Розважали гости свята не тільки виступами вихованців, а й показали фільм про студію, організували танцювальні конкурси, аби глядачі відчули себе танцюристами та занурилися у атмосферу арт-життя. Я в захваті. Для дітей то розвиток. Атмосфера дуже хороша, мені подобається. Рівень достатньо такий високий для Мукачева, тому що ми маленьке місто і для нас це дуже, дуже добре. І фізичне здоров'я покращується, і дітям цікаво ходити, і краще, ніж сидіти, як на даний час, інтернет, планшети. Чудесно, чудесно, все так святково, захопливо, так. Ми так чекали цього. Цілий рік готувалися, всі переживаємо, дуже гарний зал, сцена, освітлення, всі дітки такі гарні, батьки нарядні, це настояще свято для нас. Ой, емоції зашкалюють нас дуже, діти вже 2 дні почти не сплять 2 сутки, чекали, готувалися, все супер. Започаткували студію 10 років тому і залишаються незмінними керівниками дві сестри – Оксана та Наталія. Щоправда, популярність сучасного танцю серед молоді спонукала до залучення ще 3 тренерів. Адже зараз займаються хореографією майже 300 дітей, а починали із приблизно 80 вихованців. Дітки в нас різного віку – це від 5 років і до немає вікових обмежень. Пройдено дуже багато. Багато праці, праці керівників, праці наших дітей. Це потім конкурси, різні поїздки на різноманітні всеукраїнські, міжнародні конкурси, хореографії. Наш колектив танцює душею. Ми не завжди ліземо в якусь високу хореографію, ми стараємось дивитися за нашими дітьми, що більше їм подобається танцювати. Можливо, десь не такі складні рухи їм потрібні, простіші, але це йде від душі. І це найголовніше. Глядачі у захваті від позитивних вражень, учасники концерту задоволені своїми виступами, керівники своїми вихованцями, що достойно показали результати своєї праці. Одним словом, свято сучасного танцю пройшло на ура. Попереду нові цілі та вершини.
На полонинах Рахівщини ростуть нарциси. Долина нарцисів на Хущині вже відцвіла, маловідома біля Буштина, що на Тячівщині також, а на полонині Пересліп ці квіти тільки починають розквітати. Нарциси ростуть на висоті 1400 метрів над рівнем моря. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. Завтра на вас чекає програма «7 днів», де серед найважливіших подій тижня дізнаєтеся і про наступне. Наслідки проливних дощів, затоплені вулиці і господарства на Закарпатті. Дорога до Європи. Коли розпочнуть ремонт дороги до кордону на Виноградівщині? Закриті з невідомих причин нефункціонуючі КПП на Закарпатті. На цьому ставимо крапку. Всім вдалих вихідних. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!